Доброго вечора. Трохи не запланована сьомка. Обирала в літок ввечері, давали їм їсти. І під матіком їхні такі маленькі знайшла от такий сюрприз. Не знаю, що це, ну, кладка. І, напевно, двох уліток, бо в них отут такі штучки повилазили. Ну, їм десь по 6 місяців. 6-7 місяців. І в них отака кладка. Ну, зараз Фейсбук скину. Якщо хтось захоче, то я отдам всю кладку їхню. Бо я їх не збираюся розводити, я вже поговорила. Розводити я їх не буду. А хіба що, якщо ніхто не забере, заморожу. А потім використовую як корм. О, такі у нас улітки в них. Може, вони ще не донесли яйця. Бо ми прийшли зараз, яка година? 10 година вечора. І може ще я до ранку знайду ще яєчка. Я їм, напевно, цьому лоточку вставлю в їх контейнер. І до ранку побачу, може ще їх збільшиться. Докидаю. Всім дякую за просмотр. Таке маленьке відео про наших уліток. Кстати, що в мене всі улітки беременні. Вагітні, як в мене син говорить. І жду від других теж кладок. І думаю, що їх теж буду заморожувати. Всім дякую. Па-па.